наш син з 1 по 9 клас навчався у нашій школі, на той час школа перших-третіх ступенів, на сьогодні це ліцей. Поступив військовий ліцей, все-таки він його достойно закінчив, брав Львівську академію і знову ж таки достойно її завершив. Мій день починається і закінчується біля цієї стели, тому що я вітаюся, я кажу до побачення, я кажу до завтра. Він нас зустрічає тут кожен день. І мене, і чоловіка, і сина. Ми пишаємося ним, і завжди так було. Але дуже хотілося пишатися завжди своїм сином. 23-річний Максим Марищак з Минькова на Хмельниччині, старший лейтенант, заступник командира інженерно-саперної роти 95-ї десантно-штурмової бригади, загинув навесні 22-го на Харківщині. Що говорили російські пропагандисти в своїх пабліках про дві українські групи з 800 чоловік, які стримали наступ двох ворожих армійських корпусів чисельністю 36 тисяч солдатів та офіцерів, показує батько Максима. Знаєте, хто нас, значить, привів в повну бойову неспособність? БТГР, который дежурил поротно, вот на Краснополье, рота держала, в общем-то, под огнем и в жутком, значит, таком напряжении целый армейский корпус. 95-я бригада стояла рік, не меняли их, вони стояли до последнього, бо ворог захопив Слов'янськ і Краматорськ, то наші військові, ну, в межах 4 тисячі попадали в оточення. Всі речі. І це його шкаф, то тільки його речі. Ми його чекаємо. І вони його чекають. Він пірнав за паланку, він розміновував, він стрибав з парашута. Він умів все. Максим загинув, рятуючи побратимів, які залишилися без боєприпасів в оточеному ворогом населеному пункті, з якого вже не могли видертися. Як пишуть побратими, щоб не було його прямим обов'язком, це було життєво необхідно доставити у село. І він це зробив. На жаль, ворог прицільно стежив, і вони було влучання машини, які їхав син і водій. Ім'я Максима Марищака назвали дві вулиці – в його рідному селі та в Кам'янці Ізюмського району. Це село він захищав і там загинув. Батьки подали петицію про присвоєння сину звання Герой України посмертно. Петицію опублікували на сайті Офісу президента України 8 серпня. І до 5 листопада вона має набрати 25 тисяч голосів, аби її розглянула спеціальна комісія, каже мати. Стояли до кінця, стояли на смерть, до останнього подиху, дивлячись в очі ворогу і смерті. Насправді кожен з них герой, і не потрібно таким чином шукати голоси і назбирувати, щоб присвоїти звання Герой України. Сказати, що образливо, це нічого не сказати. Це болісно до глибини душі, але я думаю, що ми цей шлях пройдемо і обов'язково назбираємо кількість голосів. Сьогодні ми маємо понад 4 тисячі голосів. Просто закликаю усіх бути небайдужими, кілька хвилин свого часу приділити на те, щоб авторизуватись і проголосувати за петицію нашого сина, щоб ми спільно набрали ці голоси. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.